Військовослужбовець Володимир Ковальчук на фестивалі вперше. Каже, риболовля – його хобі, тому вирішив долучитись до змагань. Погода краще, ніж минулі дні, то можна ловити. Для військовослужбовців це в першу чергу цікаво, трошки відволіктися від робочих буднів. Військовий журналіст Андрій Агеєв розповідає, риболовлею захоплюється з дитинства. В подібних змаганнях раніше участь брав. Ловлю зараз на горох. До цього пробував і на опариш, і на черв'як, і на перловку, і на кук, ну на все. От на черв'ячок маленький окунь, але ну, не цікаво, тому знову закинув на горох і чекаю, щоб клюнув якийсь монстр. Додає, сподівається на перемогу. Навіть буває за 5 хвилин до свистка можна вже програючи по ходу, а в кінці виграти. Військовослужбовець Олександр Шевчук на змаганнях вдруге. Враження взагалі хороші. Пару рибин зловив. Олександр Шевчук на змаганнях виграє в номінації «Найбільша рибина» та посідає друге місце. Засновник фестивалю турніру Костянтин Кулик говорить, минулого року започаткували змагання з хижої риби. Учасники мають право ловити рибу на одну вудку. Змагання тривають 5 годин. Крім того, в змаганні є номінація «Найбільша рибина». Вирішили створити такий фестиваль з перехідним кубком і проводити його щорічно, щоб більше було таких фестивалів, щоб хлопці після бойових дій могли відволіктися і провести гарний час. Після закінчення змагань зловлену рибу учасників зважують, визначають призові місця. В цьому році у фестивалі-турнірі «Кубок патріотів» перемагає військовослужбовець Віталій Лівіцький. Дуже було сьогодні трудно її, скажімо, зловити, тому що постійно погода міняється, давлення. Ну, результат малий був сьогодні, але як результат показав, маю перше місце, переможне. За словами організатора акції Костянтина Кулика, змагання відбувалось на ставку в мікрорайоні Дубове біля пам'ятного каменя захисникам України, присвячене Дню Конституції. Наступне змагання планують проводити восени до Дня захисника України. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.